Розвідка Сполучених Штатів Америки дізналася про масштабну корупцію в армії Китаю. Там, виявляється, ракети заправлені водою, а не пальним. Ну і пише про це сьогодні видання Bloomberg. Американські посадовці вважають, що корупція в ракетних військах Китаю, ну і, в принципі, в усій оборонно-промисловій базі країни, є настільки масштабною, що лідер країни Сі Цзіньпінь навряд чи плануватиме масштабні військові дії в найближчі роки. Навіть якщо б він хотів розпочати зараз війну, він просто не зможе цього зробити, тому що його армія виходить небоєздатна. Погодьтеся, щось це нагадує. Так от, як пише агенція Bloomberg, американська розвідка навела кілька прикладів такої корупції в китайській оборонці. Зокрема, ракети там заправлені нині водою замість палива. Ну, а ті величезні поля ракетних шахт на заході Китаю, то, ймовірніше за все, ті ракети з тих ракетних полів, вони просто в повітря злетіти неспроможні. Водночас, за оцінками Сполучених Штатів Америки, чистки у військових колах свідчать про те, що влада Сі Цзіньпіня залишається нині міцною, і що він серйозно ставиться до поліпшення дисципліни, до викорінення корупції в китайській армії. Ну і в кінцевому підсумку, що це призведе до підготовки Збройних сил Китаю до бойових дій у довгостроковій перспективі. Ну і бачите, виходить, що чимсь дуже схожі ці всі диктатури. В даному випадку китайська і російська. Ну, бо Путін, нагадаю, також думав, що має він сильну армію, другу в світі. Але завдяки тотальній корупції в тій російській армії, він такої армії сильної насправді не мав. І це все, коли виявилося, в момент вторгнення в Україну. Ну, утім, зараз, бачите, як і Сі Цзіньпінь взявся чистити ту корупцію, так, на жаль, і Путін тепер до теми російської армії прискіпливо ставиться максимальна увага, вона тому сконцентрована, і тому свою армію, свій військово-промисловий комплекс Путін, на жаль, нині розбудовує. З того важливо, що ми ще на тепер маємо. На Михайлівській площі в Києві сьогодні в день, в неділю 7 січня, відбулася акція на підтримку захисників Азовсталі, які досі перебувають у російському полоні. Ну, сьогодні такі акції влаштували, окрім як в Києві, ще в Харкові, в Кременчузі, в Кривому Розі, в Чернівцях, Овручі та в Івано-Франківську. Я нагадаю, що за посередництво Туреччини ми мали обмін захисників Азовсталі, нам вдалося більшу частину з них повернути додому, але, на жаль, не усіх. Ну, та й, в принципі, росіяни вельми неохоче на ці подібні обміни йдуть. Останні кілька днів тому був після дуже тривалої перерви і лише за посередництво Об'єднаних Еміратів. Тобто ми на тепер намагаємося обміняти усіх на усіх. Ми просимо, ми вимагаємо від Російської Федерації те зробити, але, бачите, знаємо, що Путіну, Кремлю, Москві це не цікаво. Я заради свого синочка, який знаходиться вже майже 2 роки в полоні, він захисник Азовсталі, і ми намагаємося привернути увагу світової спільноти, щоб не забували про наших хлопців. Я дуже хочу, щоб мій син повернувся якнайшвидше і побачив нарешті свого новонародженого синочка. Йому вже 1,5 роки, а він його навіть не бачив. Нещодавно в телеграм-каналах було відео з його допитом. Його засудили на 27 років. Йому буде 28 в майбутньому, в цьому ж році. Він невимірний. Найвищий в моєму серці людина. Людина, яка заповнює повністю моє серце. Добрий, чуйний, завжди підтримує. Мені потрібні слова. Прийде на допомогу, коли мені це потрібно. Він буде, в мене всі є. Безмежно кохаю. Ми чекаємо кожен обмін. Кожен обмін чекаємо, але на жаль немає. Сподіваємося, що скоро збудуться наші бажання. Я нагадаю, що Україна абсолютно на усіх рівнях намагається достукатися до Російської Федерації з тим, щоб влаштувати цей от тотальний загальний обмін усіх на усіх. Ми готові віддати усіх тих росіян, які в нас в полоні, з тим, щоб повернути своїх співгромадян з російського полону. Ми чудово розуміємо, ми знаємо, наскільки
то страшно там в тому полоні російському перебувати. Ми знаємо, яке там у росіян ставлення до українців. Ми бачимо це на власні очі, якими змарнілими, якими змореними українці з російського полону повертаються. І ми бачимо, якими ми, росіян, тих полонених Росії, віддаємо. Єдине, що тому Путіну, Кремлю, Москві, їм не цікаво своїх повертати. Їм не цікаво своїх повертати з нашого полону. По-перше, тому що вони знають, що в українському полоні тим росіянам безпечно і годують краще, аніж в той Росії, в принципі. Але також ми знаємо, що Путіну абсолютно байдуже до свого гарматного м'яса. Ми знаємо, що Кремль давним-давно живе за принципом баби, що наражають, тому йому абсолютно немає сенсу міняти усіх на усіх. Ми знаємо, що він використовує наших полонених як заручників. Йому цікаво в це гратися. Йому цікаво, щоб його вмовляли, щоб Путіна вмовляли віддати українців з полону. Саме тому це відбувається, бачите, от такими порціями, малими, на жаль, порціями, тому що ми знаємо, що в російському полоні кілька тисяч наших, а то наймасштабніший, найбільший обмін, який був днями, то це 230 українців повернулися на батьківщину. Лише 230. І, на жаль, ми навіть не можемо припустити, коли може відбутися наступний подібний обмін. Але ми будемо сподіватися, що якнайшвидше те станеться. Ми будемо сподіватися, що ті всі посередники, які нам в тому допомагають, що вони зможуть Путіна вмовити на черговий такий обмін.